Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». У річці Серед масово гине риба. За інформацією Тернопільдержрибохорони, скарги людей надходять уже з Теребовлянського району. Першими на мертву рибу у річці почали скаржитись мешканці Великої Березовиці. Вони кажуть, помітили її ще у середу 9 травня. Причини масової загибелі риби зараз встановлює спеціально створена комісія. Екологічна інспекція, прокуратура, Тернопільдержрибохорона, управління МНС України в Тернопільській області. Що відомо точно, забруднена вода у річку потрапила з каналізаційно-очисних споруд комунального підприємства «Тернопільводоканал». Чим вона забруднена і яка речовина спровокувала гибель риби, поки з'ясовують. Мешканці села Острів Сергій і Володя розповідають, так швидко, буквально за лічені хвилини, риби ще не ловили. Та і ловити її не потрібно. Закинув сітку у воду біля берега, і вона вже повна. Ми тому ходимо, збираємо рибу, бо та як догорі пузом плавимо, то ми не знаємо, яка причина. Нам та й хлопці подзвонили і сказали, приходьте рибу ловити. Що робитимуть з виловом, хлопці поки не знають. Одне кажуть, точно самі рибу не їстимуть. Ми ще точно так не знаємо, чи вона отруєна, чи ні. Якщо буде отруєна, ми будемо все викидали. Котам там, псам. Чутки, що річка Серед несе мертву рибу незвично білого кольору з червоними поплавками, селом поширились дуже швидко. Люди почали бити на сполох, адже там плавають домашні качки та гуси, і худоба може напитись. Кажуть, що вона пробила якусь там водогін, так, і каналізацію, але кажуть, що вона отруйна є. Про сіро-чорну воду у річці та мертву рибу відразу ж повідомили відповідні служби. Сьогодні жителі передзвонили, що в річці плаває риба. Ну, дохла риба. І я 14:10 передзвонив в природоекологічну інспекцію, і мені сказали, що вони в курсі справи, що виїхала комісія, будуть уточняти, що таке сталося. Сільський голова каже, 12 років тому у річці Серед подібне вже відбувалось. Вода була забруднена, а на поверхні плавала мертва риба. Що тоді забруднило річку, пан Богдан не знає. Цього разу, каже, найімовірніше, все сталося через очисні споруди. Проблеми у роботі каналізаційно-очисних споруд у Тернопільводоканалі не приховують. Вона виникла на одній із ділянок, яка приймає стоки з половини міста. Ця проблема виникла в зв'язку з тим, що мало місце кілька залпових скидів агресивних стоків з надзвичайно великою концентрацією шкідливих речовин. Відповідно, вони вплинули на роботоздатність активного мулу, який відповідає за якість біологічної очистки. Коли робота активного мулу паралізується, розповідає Володимир Кузьма, стоки не повністю очищаються. Частина таких неочищених стоків потрапила у річку Серед, що і спричинило масову загибель риби. Завдання, яке насамперед стоїть перед Тернопільводоканалом – знайти підприємство, яке викидає стоки з шкідливими, можливо, хімічними речовинами. Від цього і залежить, наскільки швидко проблему забруднення річки вирішать. Далі працюватимуть над відновленням мулу, а у Тернопільдержрибохороні занепокоєні іншим. Мертва риба у річці може призвести до екологічної катастрофи. Людям до риби навіть торкатись не можна, не те, що їсти. Я б хотів застерегти мешканців, щоб в першу чергу вони не вживали цієї риби, тому що я знаю, що збирають. Тому не давати ні тваринам її, ні в якому разі, ні споживати в їжу її, тому що невідомо, з яких причин вона загинула. На сьогоднішній день відібрали воду на аналіз, як інспекція робить аналіз води, тобто він буде за декілька днів, вже тоді буде щось більш-менш ясно. У Тернопільводоканалі кажуть, ніякої аварії, як дехто припускав, не трапилось. Очищені стоки завжди потрапляють спочатку у ставок, а потім у річку. До цього ніякої небезпеки не було. Очищені каналізаційні стоки потрапляють вже в річку, але очищені, відповідно, вони не впливають негативно, навпаки, вони досить часто бувають ще частіше, ніж вода в річці. Але оскільки зараз ми маємо нестандартну типову ситуацію забруднення, відповідно, частина цих забруднених стоків потрапляє, вони очищені, але недостатньо очищені стоки. Поки що у річці Серед протяжністю від Тернополя до Теребовлі загинула вся риба. Спеціально створена комісія висунула три припущення. Перше – рибі не вистачає кисню, друге – у зябра забивається мул, і третє – її вбиває невідома хімічна речовина. Усі версії розглядаються, також встановлюються збитки. Коли ж річка повністю очиститься і у ній знову житиме риба, поки невідомо.
Це треба досить багато часу, щоб вона очистилась, щоб туди відновилась риба. Ну, це так неможливо сказати зразу, тому що в першу чергу загинув весь мальок. Тобто весь молодняк загинув. Ну і так пішло. Спочатку молодняк, чуть більше, і так і велика риба також загинула. 12 травня виповниться 10 років з дня канонізації преподобного Амфілохія, чудотворця Почаївського. Сьогодні на батьківщині святого у селі Мала Іловиця Шумського району відбулося архієрейське богослужіння. А під час святої літургії сталося чудо – ікона преподобного Амфілохія Почаївського з частицею його дитлінних мощей почала мироточити. Люди відчували приємний запах мира і молилися до святого у своїх потребах. Преподобний Амфілохій Почаївський народився в селі Мала Іловиця Шумського району. Прославився святий завдяки своєму дару зцілення. Маючи велику силу молитви, цей подвижник лікував як тілесні хвороби, так і таємні недуги душі. Повертав слух глухим, зір сліпим, а в зневірених вселяв в надію. Святий Амфілохій не мав страху перед радянською владою і в 1962-му відстояв собор Святої Трійці Почаївської лаври. За це його арештували і відправили у психіатричну лікарню. Зусиллями дочки Сталіна Світлани Алілуєвої, яку свого часу зцілив Амфілохій, його звільнили. Малу Іловицю, де народився, а згодом і жив преподобний, їхали з усього Союзу. Як свідчить очевидці, у кінці Другої світової війни преподобний Амфілохій був капеланом УПА і не раз лікував повстанців. Щирий був, допомагав бідним. Кормив, хто тільки до нього приходив з усього миру. Люди з Магадану приїжджали, з Чукотки, з Грузії. І всіх хороша людина була. Костоправ був дуже добрий, біснуватих лічив. Казали, що лічив, бо щось кричало з них, як він на них свячену воду ляв, то такі крики якісь нелюдські з тих людей було. Він кричить: «Вийди, вийди, сатана до тієї людини». 40 років тому отець Амфілохій заповідав, що у його рідному селі постане храм. 13 липня минулого року у селі Мала Іловиця освятили хрест під будівництво храму та монастиря преподобного Амфілохія Почаївського. Саме у цьому селі провів останні роки свого життя преподобний. Тут буде монастир, тут буде каплиця. Це благодатне місце. Я думаю, ви, побувши декілька годин тут, відчули, яка тут енергетика. Тут відчуваєш себе чимось близьким до тих перших християн, катакомбних, коли тут зеленіє ліс, трава, сонце, хмари, і ти відчуваєш оцю близькість до чогось божественного, до чогось вічного. І я думаю, що він присутній десь тут серед нас, в своєму селі, і він радіє, що він дочекався того, що його заповіт почав виконуватися. Це історично. Постать, вона ще зробить свій внесок у твердження Української помісної церкви в Україні. Я думаю, що оце ця справа, яка тут ми тут почали, в маленькому селі, де навіть мобільного зв'язку нема, але вона буде скоро відома на весь світ, на всю країну. Треба розуміти, що до святого Амфілохія сюди приходили щодня сотні людей. І це були 100, 200, 500 і тисячі людей. Кожен, хто йшов звідси, не йшов звідси голодним. Він всіх годував. За численні добрі справи, праведне життя та здатність зцілювати людей церква у 2002 році канонізувала Амфілохія. Сьогодні у селі Мала Іловиця Шумського району відправили архієрейську літургію з нагоди 10-ї річниці канонізації святого Амфілохія Почаївського. Несподівано під час літургії люди побачили, що ікона преподобного Амфілохія почала мироточити. Амфілохія Почаївського. І напевно це ще не все, що викликало кожну гірку сльозу і надію радості про те, що все ж таки дитина її буде говорити. Люди кажуть, святий Амфілохій продовжує зцілювати і творити чуда. Відтак, хто з вірою і побожністю приступає до преподобного, отримає всі ласки. А храм, який святий Амфілохій 40 років тому прорік у своєму селі, планують добудувати вже цього року. Продовжуємо випуск. Через нанесення дорожньої розмітки сьогодні вранці у центрі Тернополя утворились затори. Водії скаржаться, що дорожники для своїх робіт обирають не зовсім вдалий час, коли рух транспорту найбільш активний. Комунальники ж кажуть, що роботу розпочали ще о 4-й годині ранку від центрального стадіону міста.
Далі від проспекту Степана Бандери перейшли до вулиці Руської і завершили біля Надставної церкви. Аби забезпечити звичний рух автомобілів, безпечну роботу працівників та вберегти щойно нанесену фарбу, поблизу дорожніх робіт чергує патрульна машина ДАІ. Цього ж дня розмітку поновили і на доріжках самого стадіону, який у найближчі вихідні зустрічатиме випускників. Далі планують взятися за пішохідні переходи, а тоді й за інші вулиці Тернополя, спочатку у центрі, згодом в мікрорайонах міста. Такі роботи не нові, пояснюють комунальники, і це лише початок. Суміші, якими посипають дороги взимку, стирають розмітку, тому її доводиться поновлювати всюди щороку. Робота займе кілька місяців. Щоправда, у місті планують встановити 5 стійкіших пластикових пішохідних переходів. По одному на вулицях Замковій та Листопадовій та 3 на вулиці Грушевського. За багомий особистий внесок у створення умов для виховання дітей у сім'ї, розвитку їх творчих здібностей, особливі успіхи у громадській діяльності та з нагоди Дня матері, відзнаку голови облдержадміністрації, нагрудний знак честі і слава Тернопільщини отримали Оксана Гребеняк з Тернополя, Марія Шпинда з Підволочиська і Світлана Кучерява із Чорткова. Це сталося сьогодні під час першого обласного форуму багатодітних матерів Тернопільщини. На форум, що відбувався в обласній філармонії, запросили 300 багатодітних матерів з усіх районів Тернопільщини. Запросити всіх просто неможливо. 8,5 тисяч в області багатодітних сімей. Близько 6300 в нас матерів, які народили і виховали 5 і більше дітей. Область в цілому така визначна своїми багатодітними сім'ями. І хочу сказати, що в Україні ми не заледво, можливо, навіть і треті. Передують нам тільки Закарпатська і Чернігівська області, де традиційно в зв'язку з віросповіданнями і національними меншинами більше народжують дітей. Тобто наша область надзвичайно багато своїми багатодітними сім'ями. І з кожним роком, до речі, є така тенденція до збільшення. Проведення не лише урочистостей до Дня матері, а саме форуму ініціювали спілки багатодітних родин Тернопілля, аби під час розмови з владою насамперед розповісти про проблеми багатодітних родин. В сім'ях працюють саме більше це батьки, матері не працюють. І такі сім'ї лишаються малозабезпеченими. А для того по селах сім'ї багатодітні не мають роботи. Чому? Тому що в район до міста добиратися їм важко, роботи в селі немає. Значить, ми повинні подумати, як дати робоче місце людям в селі, щоб людина могла працювати, отримати якусь допомогу від держави і щоб вони могли забезпечити свою сім'ю. Типовим для Тернопілля підтвердженням ситуації є родина Наталії Мельник, у якої 6 дітей. Чоловік не працює, в селі з роботою не густо, а на зарплатню у 3/4 ставки завідувача бібліотеки не порозкошуєш. Якби не город, зізнається Наталія Михайлівна, пропали б, бо того, що платить держава багатодітним матерям, занадто мало. Практично не вистачає, тому що дуже держава мало дає, дуже. І якщо такі доходи, як там і город рахують, і паї, і то все докупи, поки то все постягають, і виходить на дитину мізер. Але стараємося своїми силами, городи садимо, працюємо для того, щоб забезпечити свою сім'ю. Обласна влада проблему визнає і запевняє, над її розв'язанням активно працює. Одне із самих проблемних завдань, яке перед нами стоїть, це створення робочих місць з достатньою заробітною платою. А щоб, ви знаєте, президент ставить завдання вивести країну в число 20 розвинутих країн світу. А для того, щоб їх винести, ми маємо ще робити не просто робочі місця, а виробляти продукцію конкурентоспроможну, яка б реалізовувалися на зовнішніх ринках. А це технічне переозброєння нашої промисловості і побудову нових сучасних підприємств сучасної технології. За найкращий твір – мобільний телефон та нетбук. На Тернопільщині підбили підсумки конкурсу «Мій край», що тривав упродовж квітня-травня. Участь у ньому взяли 70 учасників, переможцями стали 13. Оскільки найбільше призових місць зайняли у Теребовлі, саме там, в Теребовлянській обласній гімназії спецшколі-інтернаті, і проходило нагородження переможців. Конкурс «Мій край» провели вперше. Організувала його інтернет-газета. На сайті кожен охочий міг ознайомитись умовами конкурсу і відправити свій твір. Планувався для того, щоб десь залучити молодих людей до написання літературних творів про своє містечко, про своє селище, де вони народилися, де вони живуть, де вони навчаються, як вони бачать це своє рідне місто. І, звичайно, я відгукнувся на пропозицію, щоб долучитися до цього процесу.
Переможців визначали методом інтернет-голосування та за голосами журі. Переможцем регіонального етапу конкурсу став Леонід Городиський, вчитель історії та правознавства Теребовлянської обласної гімназії спецшколи-інтернату. Пан Леонід каже, найбільшу увагу звертав на історичний аспект. У творі писав про Теребовлю в минулому. Я подумав, що там буде даватися перевага викладу історичного матеріалу, щоб дійсно була найбільш повно, ну і літературно оформлена історія рідного міста. І з такої точки зору підходив. Вже пізніше я зрозумів, що, мабуть, пріоритет віддається літературному оформленню. Ну, такі умови. Гімназист з Теребовлі Роман Чихарівський – найкращий в обласному етапі. Хлопець не вагався, брати чи не брати участь у конкурсі. І не пошкодував, адже за твір переможець про сучасну Теребовлю отримав нетбук. Вона є надзвичайно відомою зараз у нас. Це наш такий своєрідний туристичний об'єкт, фортеці і тому подібне, місто історичне. Але, ну, звичайно, потрібно зацікавити, тобто провести рекламу Теребовлі, і це, власне, була моя мета. Я думаю, що в майбутньому ми також таке будемо продовжувати, для того, щоб, ну, стимулювати і молодих людей, і старших людей до цього, щоб, ну, все ж таки написання це є і десь підтримка і рідної мови, рідного краю, тобто все, що сьогодні називається українське. П'ятий всеукраїнський фестиваль «Цвіт вишиванки» проведуть у вихідні 12 і 13 травня. Фестиваль приурочить Дню матері. Народні майстри продемонструють свої вироби на театральному майдані Тернополя. У програмі фестивалю чимало цікавого, тож організатори запрошують тернополян та гостей міста відвідати цю подію. Інформаційний спонсор фестивалю – телекомпанія ТВ4. Традиційно участь у фестивалі «Цвіт вишиванки» беруть народні майстри не лише з Тернопільщини, а й інших областей України. Географія фестивалю продовжує зростати, розповідають організатори. А от проведення фестивалю саме на День матері – символічне. Мати вишиває, мати починає вишивати для нас, починаючи з колиски, вишиває нам сорочки, які ми вдіваємо на найкращі, найвеличніші свята, вишиває рушники, якими перев'язують сватів і відправляють в майбутнє життя молоді пари. Тому було вирішено до Дня матері саме провести фестиваль «Цвіт вишиванки». Програма фестивалю буде насиченою, обіцяють організатори. Оскільки фестиваль проведуть уже вп'яте, то цього разу представлять також фотовиставку «Пізнай себе» зі світлин, зібраних за останніх 5 років. Також проведуть аукціон вишиванок. Виручені гроші підуть на пам'ятник Незалежності. Сама програма є насичена, проводиться буде і конкурс, і будуть проводитись виставка борчівської вишивки, яку буде проводити Віра Матковська, будуть виставка карти Тернопілля, де діти вишивали карти, це буде 17 карт, де в кожному районі буде вишивка даного району. У рамках фестивалю проведуть і конкурс на кращий автентичний і сучасний весільний костюм ручної роботи. Вбрання має бути виготовлене особисто хлопцем або дівчиною. За спільне створення пара отримує додаткові бали. Переможців нагородять дипломами і грошовими винагородами. За перше місце – 5 тисяч гривень, за друге місце – 3 тисячі гривень, за третє місце – 1 тисячу гривень. До участі у конкурсі вже зареєструвалось 8 пар. Піснями і танцями веселитимуть тернополян місцеві творчі колективи, а також гості з Житомира і Полтави. Ідея, сама сокровенна ідея нашого фестивалю, не тільки показати, звичайно, ці колективи, які виступають, цих всіх майстрів, які до нас приїдуть. Нам потрібно прослідкувати наше вишиття від автентичності, від бабусиної скрині. Оце старе-старе вишиття підняти, віднайти його, показати його сьогоденню сучасникам і показати його розвиток, куди воно прийшло, куди ми прийшли. Оце прослідкувати все повністю наше вишиття. Міська влада заохочує тернополян не тільки відвідати фестиваль, а й одягнути свою вишиванку. Протягом 2 днів, 12 та 13 травня, для усіх у вишиванках проїзд у громадському транспорті буде безкоштовний. Традиційно для Тернополя ми в дні проведення фестивалю оголошуємо про безкоштовний проїзд в громадському транспорті для людей, для тернополян, для гостей нашого міста, які будуть одягнуті в вишивані строї, або в вишиванки, або в елементи вишиванки. Це буде додатковий стимул для того, щоб, по-перше, показати свої вишиванки, які є в кожного в колекції, в кожного вдома, трохи походити в ній, показати свою українськість.
Організатори сподіваються, що вже незабаром цвіт вишиванки з всеукраїнського фестивалю переросте у міжнародний. Тоді кращі зразки української вишивки зможуть брати участь у виставках в інших країнах. А на мешканців області цього року, окрім цвіту вишиванки, чекає ще інший фестиваль – борщівський. Починаємо ми з цвіту вишиванки, а фактично туристичний сезон будемо завершувати в Борщівському краю. Цвітуть вишиванки, які будуть проходити в першу неділю вересня. І тому я думаю, що це плавно перемістяться учасники цього фестивалю в Борщів, і борщівчани приїдуть сюди, і ми будемо мати дуже хороший такий варіант співпраці і взаємодії. Тернопільський міський центр творчості дітей та юнацтва відзвітував про зроблене за рік. У Палаці культури «Березіль» вихованці центру представили виставку робіт декоративно-ужиткового мистецтва та цікаву концертну програму. Близько 2000 дітей задіяні у гуртках Центру творчості дітей та юнацтва Тернополя. Тут вони займаються улюбленими справами – хто малює, хто вирізає, хто танцює, хто співає. Результати наполегливої праці і плоди дитячої творчості могли побачити усі охочі у Палаці культури «Березіль». Тут на відвідувачів чекала виставка декоративно-ужиткового мистецтва, а у залі – концертна програма. Починають займатися з 5 років в школі раннього естетичного розвитку, де ми їх навчаємо всього потрошку. А потім, уже, коли вони підростають, вони вже вибирають собі більш вузьку спеціалізацію. Хто займається танцювальними, хто музичними, хто декоративно-прикладним мистецтвом. Звичайно, є діти, які відвідують дуже багато гуртків. І співають, і в декоративно-прикладному, і в музичному, і в туристичному. Тобто є діти, так би мовити, у нас спеціалісти широкого профілю. Одна із таких вихованців – Олена Марценюк. Від мами і бабусі дівчина навчилась вишивати. А у Центрі творчості дітей та юнацтва її зацікавив гурток «Бісероплетіння». Улюбленою справою дівчина займається вже 7 років. Навіть підготувала персональну виставку виробів з бісеру. Свої вироби я переважно виготовляю кольє для жінок, пояси вишиваю бісером. У мене є багато авторських робіт. Найбільше захоплення – це те, як до української вишивки якісь кольє виготовляти, такі як з маками, таке, що саме більш популярне в нас в Тернополі. У програму звіту творчих колективів Центру творчості дітей та юнацтва потрапив лише кожен 20-й номер, каже Світлана Миханчук. Вибирали тільки найкраще, адже у 2 години вивчене за весь рік вмістити неможливо. Мене навчили гарно співати, і я вивчила дуже багато пісень. Я знаю пісні «День народження», «Незабудки», «Дівчина-галичанка», «Квіточка-україночка». Не усі вихованці Центру творчості дітей та юнацтва свої теперішні хобі бачать як майбутню професію. Проте переконані, у дорослому житті це їм обов'язково стане у пригоді. Я хочу стати, коли виросту, стоматологом. А коли під час лікування я буду лікувати дітей, я буду їм грати на сопілці, щоб їх не боліли зуби. У мене все. За кілька хвилин ви дізнаєтесь про мінливості тернопільської погоди. Синоптики обіцяють похолодання. Попри те, гарних вам вихідних, незабутніх вражень. До зустрічі!